Шовдар. Я шовдар перед світом славлю, я не фіглюву і не бавлю, я голосно прото бубнуву, я шовдар дуже люблю і честуву. Бо ліпшого от шовдаря не знаву, за нього фуртлем думаву, його жадаву, який паранний вун, який пахнячий, добрезний вун сирий, варений і горячий. Пристав би я на шовдар фуртлем позирати, таку параду неземну от собі хочу притуляти. Вун кавільово-золотистий, файно закурений, смачний, як ніч у світі, і такий солений. На шовдар дяку маву догде один день, без нього я такое і без дров угинь. Про кожного руснака шовдар то сятоє, не лемусятки, ще й коли життя гурькоє. Вон як вудцю знена нам дорогий і милий, за ним із моста скочить, що молодий, що сивий, у кожного руснака шовдар славу має, за нього вон такое і за матір збає. Бо шовдар то не просто свинська лаба, се намного вище і французам їхня жаба. На шовдар навченімо молити, і шовдар, а не жаба носими сятити.